я працюю ось там, поставила відро і вирівнюю. Там вирівнюю. Моє завдання тут ось все. Почистити, помити водичкою і позаштукатурювати всі ці кусочки, які залишилися тут, от, тут, от. Тут буде Вітя роботи, я так не вмію. Там не запихати кипічі, Вітя швидше роботи. Я можу максимум тут, і там трошечки, де немає стройки. Я цю стройку не люблю. Я дуже довго над нею вожуся, там шукаю кипічі, бо я просто перфекціоністка, і мені хочу, щоб все було ідеально. А Вітя мені раз і все одно. В общем, таке. Вітя строїть ось тут. Бачите, він стоїть дуже ряд. Я вчора смолу замазала смолою доску. Він строїть, підіймає бортики. Получається, виставляє кирпичі, а ззаду ставить теж кирпички, такі от, кусочки ставить, в общем, ззаду, щоб вони притулилися до цього дерева, яке я покрасила. І тоді ми будемо ставити вату і закривати кришу. Да, Вітя? І ті треба сьогодні тут построїти, там построїти, тут построїти везде. Тут я не знаю, як буду строїти. Буду ставити лісу сюди на першому поверсі, аж сюди лісу все буде так от. І там треба построїти. Подивимося, що він зробить. А мені сьогодні треба тут цю комнату закінчити, ці кусочки. І потім піти в цю комнату, останню. Там окно там підправити. Оббити ось те, що падає. Бачите, воно все гниле. Почистити його. Тут теж треба почистити мені між камнями. Зробити отакі щелі, як тут. Тут я почистила. Почекайте, хвилиночку. Тут я почистила, а тут я не чистила. Бачите, яке сіреньке. Треба почистити його. І позакривати теж. І потім ще тут трохи закрити. І все. Тут буде штукатуркою, по ідеї. І там ще внизу треба мені теж оббити до кінця. І теж почистити. І потім треба ще, я би це говорила, треба вирівняти оцю комнату. Треба вирівняти оцю комнату, тому що я тут позаштукатурювала, але воно дуже криво, бачите? І я хочу, щоб я теж позапер мішків повитягувати, щоб воно було рівненьке.